Мої вітання всім глядачам телеканалу М-Студіо. Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск програми «Час» у студії. Для вас працює Габріела Іванчов. На календарі вівторок, 24 вересня. Далі у випуску ви дізнаєтеся, якими побачили цей день журналісти нашого телеканалу. Допомога з-за кордону, підтримка війська, відкритий Кубок України з греко-римської боротьби, розвиток спорту. Передали баги, майстрували автівку власноруч. Володимир Зеленський заявив, що ми ближчі до завершення війни, ніж ми самі очікуємо. Про це глава держави сказав в інтерв'ю ABC News. Зеленський закликав західних союзників збільшити підтримку України як фінансову, так і військову, щоб була можливість швидко завершити війну. План перемоги – зміцнення України. Тому ми просимо наших друзів, наших союзників зміцнити нас. Це дуже важливо. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж ми думаємо. Ми ближче до кінця війни, сказав Зеленський. Також український президент заявив, що російський диктатор Путін боїться Курської операції, адже він не може захистити свої території. Підсумовуючи свої висловлювання, президент підкреслив, що Україна може тільки із сильної сторони змусити Росію до перемовин та припинення війни. План перемоги – місток до дипломатичного виходу, щоб зупинити війну. Мова не йде про переговори з Росією. План складається з 5 пунктів. План не передбачає жодних поступок Росії, але спрямований на те, щоб змусити Кремль припинити війну. У Збройних силах Російської Федерації є бажання окупувати місто Суми. Це й була причина наступу ЗСУ на Курську область Російської Федерації. Міністр оборони України Рустем Умєров підбив підсумки роботи свого відомства за останні 12 місяців про українське озброєння та дрони. Зараз кожен другий боєприпас на фронті українського виробництва. Українські дрони літають на понад 1000 кілометрів. Війську передано понад 1 мільйон дронів. Україна першою у світі запровадила технологію рою дронів. За останній рік вдалося знищити або пошкодити понад 200 цілей на території Російської Федерації. Серед них – пункти управління, аеродроми, кораблі тощо. Завдяки бойовій системі Міноборони «Дельта» знищено російської техніки на більш ніж 15 мільярдів доларів. Про мобілізацію та цифровізацію. В 3 рази збільшили показники мобілізації, в 5 разів розширили можливості для тренування українських військових. Наступний крок – реформа ТЦК. Запустили додатки для військових «Армія Плюс», «Резерв Плюс» та в майбутньому чекаємо запуск «Ветеран Плюс». Вже майже 50 вантажів від благодійників із Чехії отримав благодійний фонд «Віфарія». Наразі передали генератори. Більше про підтримку війська та українців, що постраждали внаслідок війни, розкажуть мої колеги. Генератори, побутова техніка, речі першої необхідності. Вже майже 50 вантажів від волонтерів із Чехії отримав благодійний фонд зі Свалявщини. Буде відправлятися великий генератор в місто Київ. Інститут зцілення травм, от, а той, який вже там, буде відправлятися на Слов'янськ, другу бригаду. І екофлот теж, вони вже у нас розписані, хто куди, в яку бригаду, і теж будемо відправляти. Одні на Тернополь, звідти будуть відправляти по військове, то вже все буде виходити. Що сьогодні, що завтра, зараз до перегрузка, тому що 2 автобуси великі, які на парковці, вони ранком виїжджають вже на Київ і на Слов'янськ. Петер Гущ допомагає українцям від початку повномасштабного вторгнення. Чоловік каже, люди, з якими він співпрацює у рідній країні, з радістю підтримують Україну. Генератор, який я сьогодні привіз, має потужність 40 кВт. За увесь час я привіз понад 680 генераторів потужністю від 0,8 кВт, які є дуже необхідними для військових, до 100 кВт, які використовують для постачання енергетики у будинках. Також сьогодні я привіз потужні павербанки на 2,5 кВт. Список необхідних речей великий, але не дивлячись на це, у організації роблять все можливе, щоб забезпечити українців всім необхідним. Він різне направляв. То є і одеж, то є і спальні мішки, то є і пакунки такі вдовам, вдом цілі коробки заносилися, там було все. Від фонарика і носків, і до кофе, до шоколади, все. Такі великі пакунки. Він і зараз їх теж пакує. Пан Петер пригадує, був період, коли найбільш потрібною була побутова техніка та електроприлади для реабілітаційних центрів. Тому найважливішим вважає прислухатися до своїх колег та узгоджувати потреби населення.
Сьогодні також я привіз 50 кілограмів кави для бійців на передову. Ми завжди комунікуємо з благодійниками та моніторимо необхідніші потреби військових та цивільного населення, аби привозити до України тільки найпотрібніші речі та обладнання. Благодійники кажуть, що й надалі намагатимуться активно підтримувати Україну в такі складні часи. Волонтери впевнені, що після спільних поїздок у зону бойових дій співпраця та дружні зв'язки між країнами стануть лише міцнішими. Кабмін спрощує порядок оформлення одноразової грошової допомоги в разі загибелі або інвалідності військових внаслідок участі в бойових діях. За словами нардепа Олексія Гончаренка, відтепер заяву про призначення виплат необхідно подати до Мінветеранів. Заяву можна подати через Центр адмінпослуг ЦНАПів або після того, як з'явиться технічна можливість, це можна буде зробити через Дію або Єдиний державний реєстр ветеранів. Рішення про призначення та виплати буде приймати Мінветеранів. Кошти будуть перераховувати Мінветеранів на особистий банківський рахунок заявника. Кабінет міністрів виділив 71 мільйон 820 тисяч гривень на централізований друк 900 тисяч повісток до кінця поточного року. Витяг із пояснювальної записки до розпорядження за підписом віце-прем'єрки, міністерки економіки Юлії Свериденко. Рішення ухвалено на засіданні 24 вересня. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати 300 тисяч повісток на місяць. Міністерству фінансів доручено виділити кошти з резервного фонду державного бюджету. Звіт про використання цих коштів мають подати Міністерство економіки, Міністерство фінансів і Державній казначейській службі до 28 грудня поточного року. Продовження теми від випуску вівторка 24 вересня говоримо про таке. На Закарпатті ДБР разом з СБУ викрило командира батальйону, який за хабарі залишав військових служити в тилу. Командир пропонував підлеглим заплатити за можливість залишитися в тилу. Для цього залучив довіреного військового, який отримував кошти. Правоохоронці задокументували отримання від одного з підлеглих 1300 доларів за включення його до списку тиловиків. Платили за місця в роті охорони й інші військовослужбовці. 20 вересня комбата, а також його спільника затримали. На Свалявщині військовим передали переобладнані багі та мотоцикл. Працювали над їх створенням понад півтора місяці. На фронті ця техніка слугуватиме нашим оборонцям для евакуації поранених. Тож найбільшу увагу волонтери звернули на те, аби засоби для пересування могли проїхати будь-яку місцевість. Більше за мить. На Свалявщині волонтери передали військовим переобладнані багі та мотоцикл. Працювали над їх створенням понад півтора місяці. Це звичайна коляска МТ Дніпр. Люльку зняли, переобладнали під носілки. Можливо, можна й сидя, не обов'язково, це якщо лежачий. Вони добре розкріплені, надійно перекрашений, перебраний двигун, зроблений такий ремонт, і вона вже готова до відправки. А ця техніка, вона робиться практично з нуля. Раму варимо самі, комплектуючи збираємо, перебираємо, купуємо нові, і складається отака от техніка. Так само комплектується носілками. На фронті ця техніка слугуватиме нашим оборонцям для евакуації поранених. Тож найбільшу увагу волонтери звернули на те, аби засоби для пересування могли проїхати будь-яку місцевість. Ми розуміємо, що техніка в даний час – це просто як поточний матеріал, який потрібен завжди. Часто знищується, виходить з ладу. І дійсно, що наші військовослужбовці потребують оновлення і комплектування технікою наші підрозділи. Як бачимо, ця техніка виготовлена спеціально для медичних підрозділів, які будуть займатися евакуацією, спасати життя наших героїв, наших військових. Військові кажуть, техніка потрібна. Вона слугує як індивідуальний транспорт, багі маневрені та швидкі. До того ж, ці автівки досить прості в обслуговуванні. Ми вдячні за велике серце Петера, що він з 22-го року не перестає допомагати людям. Ми всі любимо Господа.
Міжнародні благодійники кажуть, роблять все задля того, аби цей транспорт добре слугував нашим хлопцям, а вони в свою чергу будуть продовжувати роботу в цьому напрямку. Мені сумно від того, що в Україні війна, але я радію, що у мене є можливість допомогти людям, які постраждали від війни. Ми працюємо із переселенцями, із дружинами та дітьми військових. Намагаємося влаштувати для них цікаве дозвілля. Виготовляють такі засоби для пересування за запитом військовослужбовців. Цю техніку відправлять для медичних працівників 110-ї окремої механізованої бригади. Європейський Союз запускає від 10 листопада нову IT-систему прикордонного контролю. ЄС відстежитиме в'їзд і виїзд громадян третіх країн до Шенгенської зони. Сучасна автоматизована система замінить ручне нанесення штампів у паспортах, посилить безпеку на кордонах Союзу, а також допоможе протидіяти нелегальній міграції. Від 10 листопада під час першого в'їзду у подорожувальника візьмуть біометричні дані – відбитки пальців, фото обличчя для ідентифікації. Ці дані про людину будуть зберігатися в системі протягом 3 років. Упродовж цього часу їх повторно здавати не буде потрібно. Якщо ж людина відмовиться надавати біометричні дані, то їй буде відмовлено у в'їзді. Під час наступних візитів інформація мандрівників перевірятиметься на пункті в'їзду та виїзду з цими деталями. Зокрема, з однією частиною біометричних даних, імовірно, скануванням обличчя. Нова система не поширюється на тих, хто матиме посвідки на проживання в країнах ЄС і довгострокові візи. В Україні набув чинності закон про захист конституційного ладу в сфері діяльності релігійних організацій номер 3894, який передбачає припинення діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних Російською православною церквою, набув чинності. Про це свідчать дані на сайті Верховної Ради. Закон про регулювання діяльності релігійних організацій має унеможливити діяльність церков, які керуються державою, яка здійснює агресію проти України – Росією. Релігійні організації, які підозрюються в співпраці з Російською православною церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Її має створити Державна служба України з етнополітики та свободи совісті. Якщо комісія зафіксує порушення, ДСС видасть припис церкві на виправлення ситуації. Раніше у етері телемарафону спікер парламенту Руслан Стефанчук розповів, що релігійним організаціям після рішення комісії дадуть 9 місяців, щоб порвати зв'язки з Росією. Якщо зв'язки з країною-агресором не будуть припинені, ДСС подасть на цю конкретну юридичну особу позов до суду, який і матиме право ухвалити рішення про заборону. 20 серпня поточного року Верховна Рада ухвалила закон про заборону релігійних установ, пов'язаних з Російською Федерацією, а 24 серпня цей документ підписав президент. Його опубліковано офіційне видання парламенту газета «Голос України». Закон набув чинності через 30 днів з моменту публікації. Незаконне заволодіння землями виявили на полонині Драгобрат. Відомо, що основним організатором шахрайської схеми є 61-річний мешканець Кривого Рогу, який мав 3 поплічників з Дніпропетровської області. Коли виготовляли підроблені державні акти, на підставі яких чоловік потім отримував майнові права на обрані об'єкти нерухомості. Це дозволило організатору придбати землі в курортній зоні за значно заниженою ціною, що в майбутньому привело до матеріальної шкоди на загальну суму 8,5 мільйонів гривень. Популярність електросамокатів у нашій країні росте, але зростає також і кількість дорожньо-транспортних пригод за їхньої участі. Зараз водії самокатів їздять по тротуарах і дорогах, а ПДР цього не забороняють і не дозволяють. Як уберегтися від травм під час їзди на електросамокатах, розкажуть мої колеги. На дорогах, тротуарах та пішохідних зонах електросамокати чи не найпопулярніший транспорт для пересування серед молоді. Проте далеко не всі вважають цей засіб безпечним для пересування. Я вважаю, що це трохи небезпечно, тому що вони можуть ганяти. І також в парках в нас дуже вузькі доріжки. Наприклад, якщо людина катається на велосипеді, в мене був такий случай, тому ми просто не вміщаємося в одну смужку. І там могла бути вже аварійна ситуація. Тому я вважаю, це доволі небезпечно. І за цим треба слідкувати.
Зараз водії самокатів їздять по тротуарах і дорогах, а ПДР цього не забороняють і не дозволяють. Нині до водіїв електросамокатів можуть застосувати правила, які діють для автомобілів та мотоциклістів. Треба відповідно встановити доріжки, щоб діти могли і на велосипедах, і на самокатах. Тоді буде все добре. Катаються, якщо не порушують правила дорожнього руху, то мені все рівно. Доки погода дозволяє, молодь катається на самокатах. Весняно-літній та осінній сезони лікарі називають сезонами травм. Травми дуже різноманітні, від банальних забоїв, садин, пошкоджень до більш серйозних переломів, які потребують інколи активного хірургічного втручання, а інколи навіть етапні хірургічні втручання. Тобто це якісь відкриті переломи, травматичні ампутації, які потребують стадійного лікування. Інколи це може бути від 2-3 до 5 хірургічних втручань для того, щоб мати кінцевий хороший результат внаслідок такої важкої травми. Найчастіші травми, які можуть виникнути через катання на самокатах, переломи кінцівок, кажуть лікарі. Їхня кількість все більше є, вони стають різноманітні, але, на жаль, вони є досить травмонебезпечними приладами. Це, як правило, такий вік активний діток, шкільний вік, тобто від 6 до 14 років. Задля уникнення небезпечних ситуацій і травмування варто дотримуватися правил. Одягати шолом, під час пересування у сутінках чи темряві одягати жилети або інший одяг зі світловідбивними елементами. Не використовувати самокат, якщо не впевнені в його справності. Не перевозити пасажирів, якщо це не передбачено моделлю транспортного засобу. Під час руху не користуватись смартфоном. Перша невідкладна допомога, вона надважлива. Важливо виконати все коректно, правильно, інколи взагалі нічого краще не робити, але то, що ви сказали, за холод – це важливо, і імобілізація кінцівки. Якщо говоримо за кінцівки, верхня, нижня кінцівка – це є імобілізація, обезрухомлення, і можна холод в перші години, звісно, прикладати. Ну і якщо це відкрита рана, є кровотеча, то важливо зупинка кровотечі. Ці прості кроки дають змогу вирушити в дорогу без ризику і не травмуватися чи втратити пильність, адже сучасні електричні самокати для дорослих – учасники дорожнього руху. Отже, їхні водії несуть відповідальність за свої помилки та порушення. Учні в школах будуть навчатися на рік довше. З 2027 року буде 12 класів, і міністр освіти пояснив, чому запровадили такі зміни. 12-річне навчання, за словами міністра освіти і науки України Оксани Лісового, повинно зробити учнів більш готовими до університету. Водночас він додав, що зараз ведеться робота, щоб певною мірою скоротити бакалаврат за деякими напрямками. Щоправда, міністр не надав якоїсь конкретики щодо цього. Якщо ви вибрали професійний коледж, ви виходите на ринок праці вже з професією. Тому плюс ще один рік і, відповідно, вибір профілів, за якими працюєте, сказав Лісовий на презентації дослідження щодо реформи першої школи. Нагадаємо, перехід на 12-річну систему освіти повинен відбутися у 2027 році. Це передбачено реформою НУШ. На засіданні виконавчого комітету Мукачівської міської ради затвердили список спортсменів громади, які отримують грошові винагороди за свої досягнення. Переможці чемпіонатів України отримують по 20 тисяч гривень. Кіра Комарі, чемпіонка України з комбат-самозахисту у категорії 11-12 років, вага 50 кілограмів. Роман Мальцев, чемпіон України в індивідуальній гонці на час 4,2 кілометри серед юнаків 15-16 років. А також призери чемпіонату Європи з комбан джиу-джитсу Маріанна Скуба, Іоанна Скуба та Богдан Черепаня отримають по 50 тисяч гривень. У Мукачеві відбулися змагання за Кубок України з греко-римської боротьби. Більше 300 спортсменів майже зі всіх регіонів нашої держави приїхали в Закарпаття, аби поборотися за звання найкращого борця. Детальніше про це у наступному сюжеті.
У Мукачеві на території ДЮСШ відбулися всеукраїнські змагання з греко-римської боротьби. 320 юних спортсменів до 15 років змагалися за Кубок України в 10 вагових категоріях. У нас в Мукачеві проходить очередний етап Кубка України. Возрастная группа Ю-15, Ю-14 – это дети возрастной группы, которые соревнуются чаще у нас, потому что этого возраста дуже багато. Мы принимаем очередной раз этот турнир, потому что восстановка в стране очень напряженная. У нас самый тихий регион, и есть возможность принять такие змагання на высоком уровне нашу Україну. Команду Мукачева на цих змаганнях представили 30 спортсменів. Тренер збірної каже, тренування юнаків завжди проходять на максимальному рівні. Тому особливої підготовки до сьогоднішніх змагань не було. Готувалися, як зазвичай, більше психологічно підготовлювали спортсменів. Нічого особливого не було, все по стандарту. Серед суперників мукачевських борців – учасники змагань із 17 регіонів України. Всі команди показали неабиякі результати, адже саме українські спортсмени славляться витривалістю та стійкістю. Нашу команду представляють 29 учасників з Київської області, з усіх куточків нашої області. Значить, команда дуже сильно підготовлена, розраховуємо приблизно десь 4-5 золотих. Упродовж двох днів юнаки змагалися за перемогу та можливість потрапити до національної збірної, щоб виступати на міжнародному рівні. Формується склад на наступний рік, 24-25, склад збірної команди України. Ці змагання будуть відбірковими до міжнародного турніру в Естонії в Раковері. У загальнокомандному результаті спортсмени із Закарпаття посіли третє місце. Друге – за командою із Миколаївської області. А переможцем стали команда з Київської області. Виробничо-перевантажувальний комплекс БФ-термінал, що на Берегівщині, у трійці індустріальних парків, яким уряд погодив державне фінансування у межах політики, зроблено в Україні. Про це на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Завдяки цьому Закарпаття отримає 148 мільйонів гривень на будівництво залізничних колій та електричної інфраструктури. Це масштабний проєкт, що на перших етапах реалізації дозволить забезпечити робочими місцями близько 2000 людей. Надходження до бюджету сприятимуть стрімкому розвитку громади. І таких парків розвиваємо наразі кілька, написав Мирослав Білецький. Виробничо-перевантажувальний комплекс розташований в селищі Батьово та селі Баатрадь Берегівського району. Крім того, теж на Берегівщині запрацював сухий порт – термінал Чорнотисів. Також у селі Горунда Мукачівського району планують збудувати ще 3 сухих порти. А у Румунії, поблизу кордону з Україною, у квітні поточного року завершили будівництво найбільшого у Європі перевантажувального терміналу, максимальна проєктна потужність якого сягає 3 мільйонів тонн. Сонячну електростанцію потужністю 30 кВт встановили на даху Ясінянської міської лікарні. Завдяки їй заклад матиме безперебійне електроживлення, зможе заощадити кошти та знизити негативний вплив на довкілля. Медичну допомогу в лікарні надають не лише місцевим мешканцям, а й ВПО та туристам. Тому енергонезалежність – це передусім про безпеку громади, життя і здоров'я людей. Ясінянська міська лікарня першою на Закарпатті втілила такий проєкт. Ініціативу реалізувала громадська організація «Екоклуб» за фінансової підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини та за сприяння громади, повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Програму 9-го міжнародного фестивалю «Інтерлялька» анонсували на брифінгу у прес-центрі Закарпатської ОВА. Захід заплановано в Ужгороді з 1 по 3 жовтня за участі провідних українських і закордонних театрів «Ляльок». Цьогоріч долучиться 8 країн. Це своєрідна підтримка України на мистецькому фронті, а також культурна дипломатія у дії. Детальніше про масштабну театральну подію та родзинки фесту Ірина Ковальчук. У 19-те збере найкращі театри «Ляльок» міжнародний фестиваль «Інтерлялька» в Ужгороді. Урочисте відкриття заплановано 1 жовтня символічно у День захисника України на площі Театральній у самому серці обласного центру Закарпаття. Всі свої зусилля на те, щоб наше підростаюче покоління, щоб наші діти мали можливість бачити і навчатися на найкращому. І саме цей фестиваль є
реакція на те, що наше Міністерство культури і зараз вся державна політика в культурі буде направлена на те, щоб наша культура була дипломатією, дипломатією для всього світу. Інтерлялька – найстаріший театральний фест на теренах України. Перший відбувся у 1990 році і досі залишається найцікавішою мистецькою та культурною подією міжнародного масштабу. Цьогоріч географія учасників широка. Долучаться 8 країн. Участь закордонних колективів, такі цікавість до нашого фестивалю – це в великій мірі акт підтримки України, акт підтримки в нашій якби боротьбі сьогодення, тому що не всі змогли приїхати, що онлайн, но для театрів дати свою виставу онлайн це дуже велике, якби, ну, вони не дуже хочуть це робити, і для них то дуже великий такий акт, що довіри до нас і бажання. 21 професійний колектив і 4 аматорські. Чверть сотні учасників цьогоріч відгукнулися до участі у фесті. Фестиваль буде проводитися у змішаному форматі, тобто мається на увазі будуть і онлайн, і офлайн. Тобто є можливість буде переглянути як колективи на сценічних площадках, і також колективи, які будуть демонструватися на кіноекрані. У фесті задіяне потужне професійне міжнародне журі, яке оцінюватиме учасників, аби визначити переможців. У журі представлені як Україна, Словаччина, Румунія, тобто ми бачимо і Литва. Будуть наші учасники боротися за такі премії, як краща чоловіча роль, краща жіноча роль, краще художнє оформлення, краще режисерське втілення, ну і, звичайно, гран-прі фестивалю. Палітра фесту різноманітна. Програма заходу обіцяє бути насиченою. Анонсували вистави для глядача різного віку. Для маленьких діточок, для середнього глядача і для великого дорослого глядача, тобто, ну, можна сказати, це сімейний перегляд. Українські колективи, вони покажуть вистави за сучасною драматургією. І це дуже тішить, тому що, ну, тобто, добре, що у нас виникає така нова драматургія, добре, що театри її беруть. Потім дуже цікаво, що, наприклад, німецький колектив покаже нам представити таку виставу, як рукавичка, яка буде яка зроблена в стилістиці верховинської культури. Також заплановані тематичні майстер-класи з лялькарства. Організують площадку і для спілкування молоді. Триватиме фест на базі обласного театру «Ляльок Бавка» та в залах Закарпатської академії культури і мистецтв з 1 по 3 жовтня. Водія «Шкода», який перевищив швидкість, патрульні зупинили 23 вересня близько 3 години на проспекті Свободи в Ужгороді. Як ідеться на сторінці патрульної поліції Закарпаття, під час спілкування поліцейські виявили у водія ознаки наркотичного сп'яніння. Однак пройти огляд на стан сп'яніння у медзакладі чоловік відмовився. Також чоловік раніше був позбавлений водійських прав. На порушника склали адміністративні матеріали за частиною 2 статті 130 КУпАП, частини 5 статті 126 КУпАП та частини 1 статті 122 КУпАП. Сума штрафів становить понад 75 тисяч гривень. Рахівські рятувальники ліквідували пожежу на деревообробному підприємстві у селищі Великий Бичків. Про це пишуть у ДСНС. Загорання виникло в районі Димаря Котельні, після чого вогонь швидко почав поширюватися навколо через велику кількість терси. Працівники пробували самостійно впоратися зі стихією, але швидко зрозуміли марність своїх зусиль. Тож справу продовжили рятувальники з Великого Бичкова, Верхнього Водяного і Рахова, які за годину приборкали пожежу. Полум'я знищило крівлю котельні на площі 56 квадратних метрів та частину обладнання. При цьому сусідні будівлі вогнеборців вберегли від руйнування. Таким повідомленням завершую випуск новин вівторка. В студії для вас працювала Габріела Іванчов. Дякуємо, що обираєте телеканал М-Студіо. Підтримуйте наших захисників, донатьте, адже спільними зусиллями ми зможемо наблизити таку омріяну перемогу. Бажаємо вам гарного вечора і тільки хороших новин. І традиційно зустрінемось на цьому ж телеканалі вже завтра. Бувайте!